На відео з камер спостереження момент закладання вибухового пристрою в офісі КМКС 27 лютого. Взрив був потужний, сильніший. Такий потужний, що охоронець, який в сусідній будівлі, думав, що землетрус. Він вийшов, він бачив, що тут уже димить, горить. Тепер уже відомо, що паліє – це двоє жителів Кропивницького та ще один Черкас. Місцеві праворадикали відмовились від подібних провокацій, тож виконавців доводилось шукати в інших регіонах. Напередодні поліція затримала щонайменше трьох осіб, причетних до підпалу, як виявилось, серед них є і учасники АТО. Про підозру вчинення кримінального правопорушення, передбачено частиною 2 статті 254. 4 березня поточного року затримано трьох осіб, причетних до нападу на офіс угорського товариства, яке мало місце 27 лютого в місті Ужгороді. Операцію із затриманням провели співробітники поліції Закарпатської області, спецпідрозділу КОРД, рота особливого призначення поліції та працівники СБУ Закарпатської області. За офіційною версією, на провокацію вони погодились заради грошей, до жодних політичних сил чи громадських організацій ті не належали. Це гроші, немає жодних даних, що вони є членами політичних партій чи громадських організацій. Це їм заплатили, вони прийшли, виконали і поїхали. Організатором вибуху вважають мешканця Придністров'я. Він співробітник Міністерства держбезпеки регіону. З огляду на статус території для правоохоронців, він недосяжний, після підпалу втік. Нагадаємо, центральний офіс угорців Закарпаття за один місяць палили двічі. Вперше 4 лютого коктейлем Молотова. Виконавці – поляки, які належать до місцевої праворадикальної організації «Фаланга», їх затримали. Вже від руки українців друге будівля палала від саморобної вибухівки. Здетонувала вона на підвіконні приміщення. Вибухова хвиля була такої сили, що її відчули і на іншому березі Ужа. Знайшли осколки гранати чи бомби, не знаю, що сказати, бо це саморобний пристрій. Вибух був настільки сильніший, що зараз я узнав, що на другій стороні річки там є банк і сигналізація і там спрацювала. І осколки були аж на берегу річки. Головним замовником підпалу приміщення беззаперечно вважають ФСБ Росії. Вірогідно, це не остання провокація, але, як запевняють, запобігти їх виконанню вкрай готові. 15 березня – це у нас така дата відзначення 79-ї річниці Карпатської України, на якій точно зіграються знову розсварити українців і угорців. Ну, до цього готові і спецслужби, і правоохоронні органи, і адміністрація, і теж заклик до звичайних людей, якщо не піддаватися на такі провокації.